Привіт всім глядачам мого каналу, і сьогодні неділя. І сьогодні в цьому відео будуть результати розіграшу матки, а також ми подивимось на результат підсадки матки. Ось наша кліточка. Зараз я її витягую, дивлюсь, чи матка всередині. Думаю, що вона вже вилізла. Так, бачу, що бджілки канді вже з'їли. Так, їх чомусь дуже там багато всередині. Буду відкривати. Кліточку я відкрив, але матки всередині немає. Тільки ось є наша матка мертва, це стара матка, яку я був поклав цю кліточку. А Бакфаст, напевно, вже бігає по рамках. Йду її шукати. Ось така картина. Бджілки беруть матку у клубок. Вона жива, здорова, все добре, але краще її дати ще, наприклад, на день у кліточку, щоб ще бджоли її обнюхали. Вона, в принципі, може вижити, але можуть її також і вбити. Тому зараз треба її з цього клубка вибрати. Так, матку ось такого клубка я витягнув. І так, матку я переселив у жовту кліточку. І далі процес повторяється. Все те саме заново. Спочатку бджілки пройдуть цей отвір. Я там все забив канді. І потім я відкрию той отвір. Десь через... Найше вона 3 дні побуде в кліточці, щоб бджоли її остаточно прийняли. Як бачите, буває по-різному, буває легше приймають, буває важче приймають. Є різні нюанси, це те, що різні породи, матки і бджіл. А зараз ми будемо проводити розіграш. І так, на рахунок розіграшу. У нас учасників у розіграші 83. Ось 17 годин тому останній учасник, який написав, після нього ніхто не писав. Дивіться, я обновляю. Це, бачите, найновіше повідомлення. 83-й учасник. Так, ми переходимо в генератор чисел. І тут ми, так, мінімально 1, а максимально вводимо 83. Я нажимаю генерувати, і тут покаже випадкове число від 1 до 83, і це буде наш переможець. Так, номер 20. Все, шукаємо номер 20. Так, це вниз треба, довго вниз. Тут ми вже бачимо 41. 24. Значить, це у нас 21. І номер 20. Ось наш учасник, відкриваю. Акерманська пасіка. Так, я вітаю переможця, Акерманська пасіка. Так. Я напишу, щоб залишив. По-перше, закріплю ось це повідомлення. Ось таке. Так, і це у нас переможець. Акерманська пасіка. Так, вітаю переможця, будь ласка, напиши мені у відповіді свій номер прописом, номер телефону прописом, але буквами, типу 0909 і так далі, тільки не цифрами, бо цифри YouTube видали. І я передзвоню, і завтра матка відправиться. Всі, хто хотів отримати матку, але, на жаль, не виграли, можете замовити її пана Юрія. Ціни доступні, матки хороші. Або очікують наступних розіграшів. Я думаю, що я ще буду їх проводити. Всім дякую за перегляд. Дякую всім за участь у розіграші. Ще раз вітаю переможця. До зустрічі в наступному відео.